Сьогодні відбулося засідання комісії із проведення конкурсу на зайняття посади директора комунального некомерційного підприємства «Ужгородський міський пологовий будинок». Участь у цьому конкурсі взяв лише один кандидат – діючий виконувач обов'язків директора Ужгородського пологового будинку Олег Юрійович Онопко. В попередньому конкурсі приймало участь троє претендентів, а повторний конкурс було оголошено згідно рішення сесії Ужгородської міської ради 5 вересня. Претенденти могли подати свої конкурсні пропозиції до 10 жовтня 17:00. Так як надійшла тільки одна конкурсна пропозиція, 11 жовтня рішенням комісії було прийнято рішення про допуск до конкурсу кандидатури Онопка Олега Юрійовича. Віталій Грегор, громадський правозахисник, переконаний, цей конкурс проводиться незаконно і зазначає, що конкурсна комісія створена із потенційним конфліктом інтересів. Ці члени комісії, на мою думку, глибоке переконання, по закону не можуть брати участь в даному засіданні щодо саме кандидата Онопка, оскільки пан Решетар є керівником управління охорони здоров'я, а претендент єдиний, він підконтрольний, підзвітний управління охорони здоров'я. Два інші члени комісії, Решета, головний бухгалтер пологового будинку, пані Ленділ і пан юрист Юр, є в безпосередньому прямому підпорядкуванні пана Онопка. Окрім того, на попередньому конкурсі, в якому перемогу здобула Вікторія Пантьо, питання кандидатові задавали всі присутні. На сьогоднішньому ж конкурсі таке право мали лише члени комісії. Проте, щоб я вам задав питання. Шановні члени комісії, тут хто задає питання, вирішує комісія. Це ж не пан Онопко вирішує. Після завершення порядку денного, будь ласка. Після завершення порядку денного, я ще раз повторюю. Працівники пологового будинку прийшли, щоб висловити власну думку з цього приводу. Деякі не розуміють, чому і як з'явився ще один претендент на цю посаду. Коли було рішення колективу, трудового колективу винесено про визначення кандидатом Пантьо Вікторії Андріївни на конкурс, ми його всі підтримали і ми були за. Про те, що Онопко подав себе на конкурс, ми не знали. І от я сьогодні присутня тут на цьому конкурсі, і я не знала, що він себе подав. І чому на цьому конкурсі не можна задавати йому питання? Він дуже категорично, я була присутня на зборах трудового колективу, де він дуже категорично казав, що він себе подавати ніколи не буде. Ніколи він себе подавати не буде. І тому вирішили, що для того, щоб був представник нашого колективу, бо ми чужих уже мали в колективі і бачили, чим це закінчилося, ми Вікторію Андріївну висунули. Кандидат на посаду керівника пологового будинку пояснив, чому свою кандидатуру висунув лише зараз. Я не подавав документи в першому конкурсі, це було моє особисте бачення. Я повторював, Вікторія Андріївна Пантьо, мій заступник на протязі 3,5 останніх років, яку я дійсно щиро поважаю як колегу, професіонала, фахівця. І ми як колеги, як одна команда вирішили, що нічого не поміняється в закладі, якщо представник нашої команди піде на конкурс. Врешті-решт всі члени комісії проголосували за те, щоб визнати переможцем конкурсу та призначити на посаду директора комунального некомерційного підприємства «Ужгородський міський пологовий будинок» Олега Онопко. Ухвалити результати конкурсу, визнати переможцем Онопка Олега Юрійовича і укласти з ним відповідні договори. Будь ласка, хто за? 6 за. Вікторія Пантьо, яка здобула перемогу у попередньому конкурсі, також висловилася із цього приводу. То, що робилося тут сьогодні, мені це важко назвати конкурсом, це по-перше. По-друге, елементарні речі, наприклад, конкурсна пропозиція. Да? Є чіткі вимоги до конкурсної пропозиції. Як вона має бути складена, що в ній має бути викладено і так далі. Чого юрист, який був присутній і був секретарем конкурсної комісії, на це все не зауважив, не показав і не звернув увагу. Для мене це стоїть відкритим питанням. Чого порушена процедура конкурсу і жодне запитання не можна було задати, це для мене теж дивно. Про пана Олега як про людину і як про конкурсанта я зараз абсолютно не хочу нічого коментувати, тому що коли мене колектив своїм волевиявленням делегував на конкурс, який відбувся 24 червня, і підтримав на зборах трудового колективу, і це письмово є підтвердження збиранням підписів членів трудового колективу, розумієте? І коли треба було його захищати і стояти, щоб забезпечити спокійну і злагоджену роботу колективу, тоді чогось пан Олег побоявся йти на конкурс. Чи погодиться з таким рішенням громадськість та колектив Ужгородського пологового будинку, покаже час.